Члени українського пену вже втретє упорядковують список із найкращими українськими книжками року, щоби запропонувати зріз найважливіших вітчизняних видань і для фахівців, і для звичайних читачів. Добірка традиційно має зручну структуру, яка допоможе познайомитися з вартими уваги прозовими і поетичними новинками. Перекладами, нонфікшн, гуманітаристикою та мистецькими виданнями, що з'явилися цього року в Україні. У цьому списку 176 книжок, які створили українські письменники, видавці, перекладачі, ілюстратори, журналісти, упорядники й редактори.